Це моя мама. Привіт. Вау, скільки їй було, коли ти народився? 12? Відчуй тривалий омолоджуючий ефект з перлинами молодості Hyaluron Cellular Filler від Нівея. Активатор колагену і гіалуронова кислота активують внутрішні ресурси шкіри для глибокого та тривалого ефекту омолодження. Вона мені вже подобається. Збережи молодість надовго. Спробуй інноваційну серію Hyaluron Cellular Filler від Нівея.